Один з лідерів вашої політичної сили вже у парламенті, Сергій Рахманін, каже, що одним з оптимальних варіантів вирішення ситуації на сході нашої держави є замороження конфлікту, тобто певний вакуум, беремо це вакуум і чекаємо. Чого чекаємо, не до кінця зрозуміло, а чого ж чекаємо? Як ви гадаєте, що 9 грудня відбудеться на зустрічі Путіна, Зеленського та президента Франції, Макрона, а також Ангели Меркель з Німеччини? Всім доброго вечора. Ну, насамперед, я би хотів ще раз привітати всім з Днем Гідності і Свободи. Я думаю, що будь-які наші дії, які ми зараз робимо в парламенті як народні депутати, і всі ми як українці, ми маємо робити через призму тих подій, які сталися на Майдані, і пам'ятати, що ці зміни, які ми тоді за 2 місяці зробили на вулиці, тепер кожного дня треба продовжувати на своїх місцях. Нам, як депутатам в парламенті, і кожному в себе на місці. Всіх зі святом! Щодо, повертаючись до теми нормандського формату і повертаючись до безпекових тем. Насправді, ми з фракцією «Голос» чітко зверталися, як тільки зайшли до парламенту, до президента Зеленського. З одним конкретним зверненням. Пане президенте, поясніть всім українцям, нам як народним депутатам і всім загалом, яка стратегія протидії російській агресії. Що ми бачили натомість? Президент говорив про одні речі. Міністр закордонних справ про інші речі. В парламенті взагалі цю тему ніхто не піднімав, хоча я нагадаю, що в тому числі курс держави і зовнішньополітичний, і безпековий визначає парламент. Тому, не дочекавшись відповіді президента, ми взяли на себе відповідальність, фракція «Голос», нарешті сказати людям правду. Що таке правда в нашому розумінні і що ми, яку ми тему підняли в парламенті? Перш за все, ми сказали, що Мінські угоди як такі себе вичерпали. Нам потрібно зупинитися, тому що я нагадаю, от ми дивилися звернення президента. Він говорить про кордон. 9 грудня він іде в Нормандію, де мають підсумувати успіхи реалізації формули Штайнмайєра. Що таке формула Штайнмайєра? Одна теза. Відновлення контролю за українським кордоном починається на наступний день після виборів. Що це означає? Що ми, Україна, в Нормандії представляємо позицію, що проводимо вибори без контролю над кордоном. Це нормально? Це ненормально. Фракція «Голос» абсолютно виступає проти такого алгоритму дій. Але мало просто критикувати і мало просто сказати, що президент робить не так. Тому ми з фракцією «Голос» ініціювали створення тимчасової спеціальної комісії. На наш запит відреагувала «Європейська солідарність», відреагувала «Батьківщина» і «Слуги народу» теж відреагували. І саме на цьому майданчику, на цій платформі ми маємо не формулу Штайнмайєра Путіна обговорювати, а маємо напрацювати формулу України. Позиція фракції «Голос» зараз є однозначна. Ми нарешті сказали людям правду. Мінські угоди себе вичерпали, їхня реалізація. Та це не ви казали, це «Свобода» каже з 2014 року. Ви сказали правду нарешті. Коза би се з того сміяла. Країни. Це «Свобода» перший це пункт. Сказала в 2014 році. Конфлікт наразі потрібно заморозити, тому що Україна не має підтримки на міжнародній арені, Україна не має достатньо економічної спроможності, щоб далі продовжувати в цій гібридну війну гратися. Тому треба сказати чесно і правдиво, що від цього треба відмовлятися, напрацьовувати свій алгоритм, тому що з Росією та що робить зараз Зеленський, а що він робить? Крок назад, 2 кроки назад. Робіть щось. Це робіть потрібно щось. Припиняти. Розумієте? Ну, можна, у мене буквально малесенька репліка. Ви можете щось робити? Подивіться, Львів вас обрав. По суті, якби не Львів, ви б не були в тому парламенті. От ситуація по ринку землі. Що робить партія «Голос»? Утримується, умиває руки. Львів ніколи не утримується і не умиває руки. Ви зараз приходите і розказуєте. Дивіться, товариство, заблокуйте трибуну. Я не знаю, вимагайте, робіть щось. Львів вас обрав не для того, щоб ви тут говорили загальні речі. За все хороше проти всього поганого. Ми любимо політичні шоу. Ми так довго їх любили. Яку риторику ми зараз чуємо цього пана політика, який розказує про те, як змивали стару політику, змивали стару партію. Партію, яку представляє пан Любомир, яка свого часу про згаданий паном Любомиром Львів мала тут абсолютно більшість. І що? Їх тут так само змили, тому що цим шоу і цим показовим хайпом зараз далі продовжують займатися тільки вже представники монобільшості. Ми за конструктивні дії. Та які це ми бездіяльність? При чому те, щоб проблеми дії? Вирішувати, а не просто гратися і піднімати собі рейтинги. Яким чином ви вирішуєте проблеми? Ви не, які ви з партією «Свобода» постійно толеруєте. Утримався.
це вирішення проблеми? Умити руки – це вирішення проблеми? Народний депутат, а що від ви не тішите так сильно, що в Свободі зараз менша фракція, цим вашого хорошого друга пана Садового. Тому що сьогодні йому вручили підозру. І вся ваша ота шарашкіна контора, рано чи пізно, закінчить тим, що люди довідуються правду. І ваші загальні слова, милі речі, про все хороше, про боротьбу з цим поганим, загальна риторика, про європейська позиція, бла-бла-бла, яка за собою нічого не веде, закінчується тим, чим закінчувалися всі проекти, які понатворювали олігархи. Ваш політичний проект, який створений одним з олігархів, закінчить так само, як і створювалися всі інші політичні проекти. А Свобода, як була з 91-го року, якщо її нема в парламенті, вона буде на вулицях. Свобода має 20 тисяч членства. Це не фейк. Це не є вам якась телевізійна картинка.